Хто є близнюком апостола Томи? Роздуми над Словом Божим на другу неділю великоднього періоду. Тоді, коли був вечір, у перший день тижня, коли двері, де перебували учні, були замкнені зі страху перед юдеями, прийшов Ісус, став посередині та й каже їм: «Мир вам!» Промовивши це, показав їм руки та бік. Тож зраділи учні, побачивши Господа. Тоді Ісус знову сказав їм: «Мир вам! Як послав мене Отець, і я посилаю вас!» Промовивши це, Він дихнув і каже їм: «Прийміть Святого Духа! Кому відпустите гріхи, будуть відпущені їм. Кому затримаєте, будуть затримані». Томаш, один з 12, званий близнюком, не був з ними, коли прийшов Ісус. Тож інші учні розповідали йому: «Ми бачили Господа». Та він сказав їм: «Якщо не побачу на його руках ран від свяхів, і не вкладу мого пальця в рани від свяхів, і не вкладу своєї руки в його бік, не повірю». І через 8 днів знову були всередині його учні і Тома з ними. Приходить Ісус, а двері були замкнені, та став посередині і сказав: «Мир вам!» Потім каже Томі: «Поклади сюди свій палець і поглянь на мої руки. Піднеси свою руку і вклади у мій бік. І не будь невіруючий, але віруючий». У відповідь Тома сказав йому: «Господь мій і Бог мій!» Каже йому Ісус: «Тому що ти побачив мене, ти повірив. Блажені ті, які не бачили, а повірили». Багато інших знамень зробив Ісус перед своїми учнями, які не записані в цій книзі. А це було написане, щоб ви повірили, що Ісус є Христос, Син Божий, і щоб, вірячи, життя мали в Його ім'я. Тома на прізвисько Близнюк не зустрів воскреслого Господа тому, що не був разом з учнями, не перебував у спільноті учнів. А залишатися з ними разом не було надто легко, особливо коли всі усвідомлювали, на що вони спромоглися у Велику П'ятницю – на втечу. То не була спільнота ідеальних учнів, вірних, до яких можна не мати жодного застереження. Але Ісус прийшов туди, де була спільнота. Натомість не явився там, де хтось утікав від спільноти. Що могло бути причиною того, що Тома тиждень не з'являвся на очі іншим апостолам і учням? Може, був згіршений ними, згіршений собою, не міг знести того, що сталося? А може, вважав інших гіршими від себе, з якими не варто мати нічого спільного, тому й залишив їх? Одне певне: Тома зустрів воскреслого тоді, коли перестав утікати від спільноти, зміг прийти до братів і глянути їм у вічі. Час від часу можна почути такі відмовки: «Я не ходитиму до церкви, буду молитися вдома, вірити в серці. Біблію також можу прочитати вдома». Раджу ще раз прочитати уривок про апостола Тому. Цікаво, а хто є його другим братом-близнюком? Або кимсь, хто був настільки до нього подібний, що самого апостола прозвали близнюком? Про це в Новому Завіті ніде не написано. А може спеціально це було б у стилі святого Йоанна: якщо бачиш себе в поставі цього апостола, то може ти і є тим другим близнюком. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.